Велосипедні стійки почали облаштовувати поблизу житлових будинків, адже цьогоріч у місті вже з'являться перші велодоріжки. Люди будуть цікавитись, будуть купувати велосипеди, бо побачать, що це дуже вигідно. І от оцей початок є якраз дуже актуальний, що вони починають вже звикати до того, що в дворі є паркувальне місце, де можна залишити велосипед, або просто відпочити, або просто зайти додому, посидіти якийсь час, потім знову його використати. Місця для таких міні-парківок визначали в райадміністраціях. Встановити дві велостійки коштує приблизно 1000 гривень. До кінця березня їх у місті буде 36, кожна на 2 ровери. Втім, це називають лише початком. Самі ж мешканці кажуть, велопарківки у Львові дуже доречні. Я велосипедом користуюся хіба як відпочивати, це десь за межами Львова. А так у Львові я стараюся маршрутками їздити, бо нема в місті та якби спеціально де лишати велосипеди. Наразі велосипед мають 28% львів'ян, а 83% хотіли би бачити в місті велодоріжки.